Кожен мріяв хоча б раз побувати навколо світу, побувати в кожній країні. І за 2 години такої програми в дітей та підлітків, ну і, звичайно, батьків, якщо захотять долучитися, буде така можливість. На них чекає 7 станцій, тобто по локаціях ці станції будуть розташовані на цьому майданчику. І кожна станція буде стилізована під певний континент або під певну країну світу. Ми розраховуємо на вікову категорію з 6 до 16, але якщо будуть менші дітки і захотять якби брати участь, то, звичайно, у супроводі батьків.